На вулиці Богдана Хмельницького і в районі 6-го магазину, переважно у час пік, коли люди їдуть або повертаються з роботи, великі затори. Розширення дороги під двоарочним залізничним мостом може цю проблему вирішити. А можливість для цього є, кажуть у відділі техногляду Тернопільської міськради. Зокрема, планують демонтувати стару водоканалівську трубу, яка вже давно в неробочому стані, а також звузити тротуар до 1 метра. Зараз його ширина 1 метр 80 сантиметрів. Арки під мостом для того, аби не паралізувати рух по всьому місту, перекриватимуть почергово. Зокрема, з 10 грудня перекриють арку зі сторони вулиці Богдана Хмельницького. Для того, аби потрапити на масив Сонячний, водії змушені будуть змінити звичний рух. Якщо водії рухаються з вулиці Крушельницької або від ЖД вокзалу по вулиці Богдана Хмельницького, вони повинні будуть їхати по вулиці Чехова на вулицю Зарудкою з виїздом на вулицю Бродівську, а далі по маршруту. Після того, як роботи з розширення дороги під мостом зі сторони вулиці Богдана Хмельницького завершать, візьмуться за арку зі сторони вулиці Бродівської. Водіям, які їхатимуть в центр, потрібно буде з Бродівської повернути на вулицю Зарудкою, далі на Чехова і виїхати на Соломії Крушельницької. Кому ж буде потрібно до залізничного вокзалу, можна буде проїхати вулицею Вояків дивізії Галичина з виїздом на шляхопровід через залізничну колію по вулиці Руській, через так званий політехнічний міст. Далі повернути на вулицю Богдана Хмельницького. На період виконання робіт з розширення арки зі сторони вулиці Бродівської на шляхопроводі через залізничну колію зі сторони вулиці Вояків дивізії Галичина буде демонтовано знак «Рух заборонено». Тобто водії зможуть безперешкодно рухатися вулицею дивізії Галичини, повертати нас на політехнічний міст і заїжджати на Богдана Хмельницького. Зміниться на період з 10 до 31 грудня і рух громадського транспорту. Роботи з розширення дороги під двоарочним мостом планують завершити до Нового року, кажуть у відділі технічного нагляду міськради Тернополя.